Що таке культура? Вірші Стуса, пісні Кургана і Агрегата, різдвяна коляда, вареники та вишиванка. Насправді культура – поняття значно глибше. У 1976 році Едвард Холл розробив теорію культурного айсберга. Згідно з нею, все те, що ми вважаємо культурою – лише верхівка айсберга. Під водою приховані інші важливі елементи культури – як люди будують стосунки й дружбу, їхні цінності, сприйняття краси, релігійні правила, міміка, манери та багато іншого. Особливо гумор. Він теж глибинний елемент культури. Як жартують українці? Про що? І які цінності загорнуті в гострі фрази чи дотипи? Розберемося з цим далі і, звичайно, трошки посміємося. Український гумор – це не щось нове чи літературне. Він рясно цвів ще в казках, приказках, анекдотах, народних піснях, календарній обрядовості. Пригадайте костюми на Різдво, свята Маланки чи Василя. Одним із завдань колядників було смішити народ. І ця традиція існує й понині. Навіть українська літературна мова дебютувала з гумористичної «Енеїди» Котляревського – смачною, багатою на жарти розмовною українською автор закарбував особливості побуту, кухні, одягу та світогляду народу. Вплітали гумор у свої твори як класики Тарас Шевченко, Григорій Квітка-Основ'яненко, Іван Нечуй-Левицький, Іван Карпенко-Карий, так і наші сучасники – Сергій Жадан, Лесь Подерев'янський, Артем Чех, Іларіон Павлюк, Ірена Карпа та інші. Дослідниця-фольклористка Олександра Бріцина зазначає, що український гумор відрізняється від інших насамперед тим, що в ньому мало руйнівної рефлексії, чорного сарказму. Переважає добродушність, самоіронія та утвердження вітаїзму. Мені здається, що український гумор, він набагато добріший. Ось. І це є і сила, і перевага. Такий гумор мені більше подобається. З гумором легше вчитися, запам'ятовувати та розуміти, бо він зачіпає те, що на часі. Наприклад, солов'їне шоу може поповнити ваш словник влучними слівцями української. Два варіанти, треба вибрати правильний. Угу. З коханою людиною будь-який дім прекрасний, чи з коханою людиною любий дім прекрасний? Будь-який. А розважальні шоу допоможуть повторити історію, чи пригадати якісь факти. Перші політичні партії, які виникають у нас, теж завдяки Драгоманову. Тобто оцей вплив, який він робив... І навіть ОПЗЖ? Ні, слава Богу. Мені здається, роль гумору змінилася за ці роки, тому що зараз завдяки гумору створюється багато корисних проєктів. Завдяки гумору збираються кошти для Збройних сил України. Завдяки гумору доносяться важливі меседжі. Завдяки гумору легше сприйняття якихось великих важливих тем там про історію України. Ось там, на прикладі проєкту, де я є співавтор, там «Розкажи історію». І гумор виконує дуже величезну таку ось роботу. Часто українці у своїх жартах не гребують соціальними та політичними питаннями. Ми не цураємося сарказму та можемо кепкувати навіть серйозних бід. Удар точно буде в центр Києва, по центру прийняттю рішень. І до мене ядерна хвиля поки дійде, в неї ще буде на метро дві пересадки, розумієте? Ось як це пояснював Микола Костомаров. Загальні страждання народу, тяжке лихоліття, які мусили українці виносити на своїх плечах. Виховали в цьому народі свідомість мізерії життя, погорду до земного щастя, насмішкуватий погляд на всі зміни. Гуртом і батька легше бити, тому гумор українців – це потужна зброя. Пригадати хоча б журнал «Перець», який заснували 1922 року. У ньому буяла сатира на радянську владу та внутрішні проблеми українців. Журнал, звісно ж, став улюбленцем цензури. Зараз українці продовжують цю традицію та миттєво реагують на новини мемами й відеожартами.
Ой, стільки мемів. У нас таке явище, як якийсь мемопад, коли щось стається, і все, ти заходиш в Твіттер, і просто воно летить, і стільки креативу, стільки креативних ідей, і ти там придумав якийсь жарт, а він, здається, вже як рік в Твіттері лежить. Мені одразу там згадується, коли збори якісь робилися з елементами гумору, там, ось там, наприклад, Вася Байдак, коли він там перший кліп записав, і я такий, вау, ось це і смішно, і корисно, і цікаво. І дуже класно суспільство на все це реагувало, і мені здається, це такий він-він відбувся. Просто скинь донат, скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат, просто скинь донат. Наша історія та політика завжди підкидали нам хмизу до ватри гумору. Потенціал комічних ситуацій та ляпів невичерпний. І з цього народжуються влучні вислови, які швидко стають частиною живої мови. Вийди отсюда, розбійники. Цілим мемним заводом стало ютуб-шоу «Грати песик дужка гривня знак питання долар нуль». Саме воно зробило відомим пам'ятник свині в Полтаві. А це пам'ятник свині бобрів. Усьому винні бобри. Та слово «ніт». Ніт. Український гумор як вічний двигун чи атомний колайдер нашої культури. Він зухвалий, свіжий, гострий та сповнений апетиту до життя. Його потенціалу стане, аби запалити весь світ. Якщо ви ще не знайомі з українським стендапом, я вам пропоную почати цей шлях з стендапів Василя Байдака, Антона Тимошенка. Ось ці два стендап-коміки, яких би я прям радив подивитися. Сольники їх вже є в Ютубі, можете глянути. І, здається, не один сольник. У Антона там в Палаці Україна є дуже гарний сольник. Там і про те, що відбувається зараз, і багато дуже цікавих думок. Що мені ще подобається, що ці коміки, вони ще дають дуже багато інтерв'ю закордонним ЗМІ, і це також робить гарну справу, щоб більше людей за кордоном почули, що відбувається тут у нас насправді. Не обов'язково бути зіркою стендапу, щоб трохи дати перцю своєму слову. Жартувати по-українськи – це бути в контексті. І такого контексту та влучних слів підкинуть Ютуб, український стендап, меми, подкасти, пісні і, звісно, література. Оточіть себе українським і жартуйте від душі. В цілому я дуже радію, що інфлюенсери, всі, у кого є аудиторія, приходять на українську мову, бо мені здається, що ці люди на власному прикладі показують людям, які за ними слідкують, що це важливо, що це потрібно, що це, що це просто необхідно. І якщо казати, що це ще, я не знаю, якщо там молодь дивиться, що це ще і модно. Говоріть українською, це круто, це класно. Популяризуйте українську мову, популяризуйте українську культуру, вона у нас надзвичайно. Вивчайте історію нашу. У нас дуже багато прогалин з дитинства, зі школи. Це теж круто. Робіть це модним в своєму колі. Бо зміни починаються конкретно з вас.